Графічні процесори Radeon RX 7800 XT та RX 7700 XT побудовані на новому чипі Navi 32, котрий використовує чіплетну топологію, аналогічно до Navi 31, на якому базується старша серія Radeon RX 7900. Цей GPU виконаний за 5-нанометровим техпроцесом TSMC і відзначається наявністю 60 обчислювальних блоків RDNA 3, кожен з яких включає 64 потокових ядра. Тобто загальна кількість потокових процесорів сягає 3840. А це збільшення кількості шейдерів на 50% порівняно з Navi 22, що використовується в серії Radeon RX 6700. Проте ця кількість менша, ніж у RX 6800 XT, який оснащений 72 обчислювальними блоками RDNA 2. Компанія AMD зробила ставку на збільшений IPC і вищі тактові частоти, а також покращила пропускну здатність пам'яті, щоб забезпечити новинкам більшу продуктивність, ніж у її попередниць. Саме Radeon RX 7800 XT використовує повний потенціал чіпу Navi 32. Тож, окрім згаданої кількості процесорів, в цій моделі доступні 120 ядер AI, 60 ядер RT, 240 текстурних модулів та 96 блоків растеризації. За допомогою 4 MCD відеоприскорювач отримує 64 МБ Infinity Cache та підтримує 256-бітний інтерфейс пам'яті GDDR6, який ефективно використовується разом з 16 ГБ пам'яті. Це також призводить до вражаючої пропускної здатності останньої, яка складає аж 624 ГБ на секунду. Тобто, в теоретичному плані, ми маємо перед собою повноцінного конкурента для GeForce RTX 4070, призначеного для геймінгу в роздільній здатності 1440p. Навіть сама компанія AMD так його і позиціонує. Але що насправді можна очікувати? Ви дивитеся оглядовий канал GESET.com. Підписуйтеся! Допоможе визначити справжні можливості новинки гість сьогоднішнього огляду – відеокарта Asus TUF Gaming Radeon RX 7800 XT OC Edition. Цю карту ви зможете знайти у продажу за ціною від приблизно 26 300 гривень або $720. Ціна на цей продукт може здатися трохи зависокою через його новизну. Проте, щоб справедливо оцінити, слід провести тестування та порівняти її з іншими пропозиціями на ринку. Відеокарта постачається у стильній коробці. На передньому боці бачимо відеоадаптер, а зворотний містить вичерпну інформацію про ключові переваги цього продукту. Вимоги до системи є на нижньому боці коробки. Блок живлення пропонується використовувати потужністю понад 700 Вт. А от веб-сторінка продукту рекомендує використовувати джерело від 750 Вт. Комплект постачання містить усю необхідну документацію, колекційну картку, липучку для укладання кабелів та тримач-викрутку для відеокарти. Сказати щось кардинально нове про зовнішній вигляд прискорювача досить складно, адже він продовжує універсальну концепцію TUF Gaming та використовує звичні сірі тони у своїй кольоровій гамі. Як і у старших моделей, верхній кожух тут зроблений з металу. Проте, звісно, є певні спрощення у плані розмірів та системи охолодження, котра, до речі, використовується і на молодшій RX 7700 XT. Підсвічування реалізоване за допомогою логотипу лінійки Asus TUF Gaming та смужки під ним. Також ця модель підтримує технологію синхронізації Asus Aura Sync. На зворотній стороні відеокарти знаходиться металева пластина жорсткості, яка не тільки захищає друковану плату від вигину, а й виконує роль додаткового радіатора. Характерний для серії Asus TUF виріс на протиостаннього вентилятора для покращення продування та виведення теплого повітря тут теж присутній. Також маємо два трохи оновлені невеликі вирізи на верхній грані. Один із них полегшить від'єднання конектора живлення, а інший надасть доступ до перемикача режимів роботи кулера. Живлення відеоадаптеру здійснюється за допомогою старого доброго варіанту, а саме двох восьмиконтактних конекторів PCIe. Розмістилися вони, як і завжди, близько до краю графічного адаптеру. Набір зовнішніх інтерфейсів представлений одним HDMI 2.1 і трьома DisplayPort 2.1. Графічний процесор Radeon RX 7800 XT, про кількість блоків і їх номенклатуру, якого вже сказано раніше, має чіплетну топологію. Він складається з головного чіплета Graphics Compute Die, де відбуваються всі обчислення, та чотирьох додаткових Memory Cache Die, які включають контролери пам'яті та Infinity Cache.
GCD виготовлений за технологічним процесом 5 нанометрів, а 4 MCD – 6 нанометрів. Ну а 16 ГБ відеопам'яті GDDR6 набрані мікросхемами від SK Hynix. Їх ефективна робоча частота – 19,5 ГГц з 256-бітною шиною. Відеокарта Asus TUF Gaming Radeon RX 7800 XT OC Edition має товщину близько 59 мм та при встановленні у ПК займає майже 3 слоти розширення. Радіатор кулера поділений на дві частини із 5 нікельованими тепловими трубками. Активна частина системи охолодження складається з 3 вентиляторів діаметром 98 мм, які базуються на надійних кулькових підшипниках. Традиційно бічні пропелери задля зниження турбулентності обертаються проти годинникової стрілки, тоді як центральний вентилятор обертається за нею. Технологія Axial Tech передбачає наявність зовнішнього кільця, яке з'єднує лопаті між собою для кращого спрямовування потоку. Ну а тепер найцікавіше – температурні показники. При автоматичному регулюванні швидкості обертів лопати і максимальному навантаженні графічне ядро нагрілося всього до 65 градусів, в той час як хотспот досягає 84. Важливо відзначити, що система охолодження працювала у тихому режимі лише на 30% своєї можливості, і швидкість вентиляторів навіть не досягала 1000 обертів на хвилину, що забезпечувало комфортний шумовий рівень. При примусовому встановленні максимальної швидкості обертання вентиляторів 3000 обертів на хвилину, температура графічного процесора знизилась на неймовірні 27 градусів, досягнувши всього 38 градусів з 56 хотспот. Ця різниця дійсно вражаюча і свідчить про ефективну систему охолодження, що дозволяє їй більшу частину часу виконувати свою роботу без задіяння навіть і 40% своїх можливостей. Що стосується шумового рівня, то при максимальних обертах вентиляторів він перевищує середній рівень. При відсутності навантаження частоти графічного ядра та пам'яті автоматично знижувалися, сприяючи зменшенню енергоспоживання та тепловиділення відеоприскорювача в цілому. У такому режимі температура GPU не перевищувала 49 градусів. Вентилятори тимчасово припиняли обертатися при досягненні 55 градусів та розпочинали працювати, коли температура відеокарти перевищувала 60 градусів. Що ж, система охолодження показує вражаючі результати, дозволяючи поєднати високу частоту графічного ядра, гарні температурні значення та акустичний комфорт. Давайте розглянемо порівняння між тестовою Radeon RX 7800 XT та GeForce RTX 4070, враховуючи їх схожі рекомендовані ціни та позиціонування на ринку. RX 7800 XT демонструє перевагу над 4070 приблизно на 8%, незалежно від обраної роздільної здатності. В окремих проєктах ця перевага може сягати навіть 20%, але це тільки без використання трасування променів. Однак, якщо ми порівняємо їх, вімкнувши RT, то перевага опиняється на боці RTX 4070 і становить вже приблизно 13%. Як бачимо, трасування все ще негативно впливає на кінцеву продуктивність червоних. Але сказати, що отримані значення частоти кадрів погані, точно не вийде. Геймплей залишається досить комфортним, що є значним кроком вперед порівняно з попереднім поколінням RX 6000. Виходячи з попередніх результатів, цікавим варіантом є порівняння RX 7800 XT з RTX 3080, розглядаючи її як альтернативу 4070 з точки зору продуктивності. Отже, червона отримує перевагу до 12% над RTX 3080. З увімкненим трасуванням променів зелена таки обходить червону, але тепер ця перевага становить лише 6%. Тому якщо ви планували купувати RTX 3080, обов'язково зверніть увагу на RX 7800 XT як більш перспективну альтернативу. Щодо RTX 4070 Ti, то вона просто не залишає наші піддослідні шансів і виривається вперед приблизно на 32%. А от Radeon RX 7700 XT закономірно поступається нашій RX 7800 XT у середньому десь на 14%, залежно від конкретного проєкту. Ну, іншого від молодшої моделі можна було і не чекати. Слухайте, враховуючи результати тестів, хочемо відзначити, що ця відеокарта вийшла однією з найуспішніших у цій серії та цілком може конкурувати з RTX 4070, не враховуючи сценарії з трасуванням. А це вже дуже гарні результати, особливо зважаючи на меншу рекомендовану ціну.
І це ще ми не брали до уваги існування FSR-3, що може добре допомогти червоним картам. Зручним розгоном за допомогою стандартного AMD Software Adrenaline Edition ми змінили наступні параметри. Ці маніпуляції призвели до підняття динамічної частоти з 2520 до 3000 МГц, тобто приріст 19%, та ефективної частоти відеопам'яті з 19,5 тисяч до 20 800 МГц. Це приріст 7%. Незважаючи на досить помітне зростання частот, система охолодження змогла утримати температури хотспот на рівні 64 градусів. Для цього їй цілком вистачило 60% від максимальної швидкості вентиляторів, а це 1950 обертів на хвилину. Шум при цьому був трохи нижче середнього рівня, достатньо комфортним. Однак середній приріст продуктивності склав усього 2,9%. Звісно, це досить скромний показник, але цілком очікуваний, враховуючи наявність заводського розгону відеокарти. А от енергоспоживання тестового стенду після розгону збільшилось на 35 Вт. Що ж, Radeon RX 7800 XT вийшла дуже вдалою відеокартою. Вона отримала 16 ГБ відеопам'яті та 256-бітну шину, що дозволяє їй за рахунок гарної пропускної здатності перевершити RTX 4070. Так, звісно, трасування променів досі залишається сильною стороною зелених, і там з ними все ще важкувато змагатися на рівних. Проте, якщо не брати до уваги цей момент, а поміркувати про зростання апетитів до відеопам'яті в сучасних проєктах, додаткові 4 ГБ в майбутньому точно не будуть зайвими. Тому ми наполегливо радимо усім, хто вагається, з якого табору обрати собі відеокарту, ретельно розглянути цей варіант. І як аргумент нагадаємо вам чутки щодо зниження ціни 4070 на тлі успішного старту RX 7800 XT. Навряд чи вони б за це турбувалися, якщо б відеокарта конкурентів була недостатньо потужною. Протестована ж модель Asus TUF Gaming Radeon RX 7800 XT OC Edition вражає високою ефективністю охолодження та низьким рівнем шуму. А це дуже важливо для забезпечення стабільності роботи та довгострокової надійності пристрою. Крім того, вона має невеликий розгін з коробки, аби надати користувачу трохи більше можливостей. Її цілком вистачить для ігор у роздільній здатності Quad HD, хоча з певною обережністю можна замахнутися навіть на 4К. До того ж, по усім показникам ця відеокарта значно перспективніша та цікавіша за молодшу на Radeon RX 7700 XT при досить скромній різниці у вартості. Єдине, що викликає занепокоєння – її ціна на українському ринку. Будемо сподіватися, що скоро і ми зможемо побачити меншу вартість на цей досить цікавий продукт. У підсумку, такий графічний прискорювач ідеально впишеться у максимально тихі та холодні системи, при цьому пропонуючи дійсно високу продуктивність та конкурентну ціну. Дякуємо за увагу! Не забувайте підписуватися на канал, тисніть дзвіночок і вподобайки, а також висловлюйте свої враження у коментарях. До побачення! Все буде Україна!